Гітанас Наусєда, який є чинним главою Литви, перемагає у другому турі президентських виборів в Україні з великим відривом. Наразі голоси підрахували з майже усіх виборчих дільниць. Дані головної виборчої комісії, опубліковані напередодні ввечері, свідчать про те, що Наусєда набрав понад 77% підрахованих голосів. Водночас суперниця чинного президента, прем'єр-міністрка Інгріда Шимоніте, отримала трохи більше 21%. Варто зазначити, що пані Інгріда уже визнала поразку та привітала Наусєду з перемогою. Володимир Зеленський також опублікував допис, де привітав Гітанаса Наусєду з переобранням та подякував йому за стабільну підтримку України. Далі цитую: «Ви, Гітанасе, завжди були з нами у ці найскладніші роки. Я ціную вашу щиру підтримку України та впевнений, що працюючи разом, ми забезпечимо свободу, мир і безпеку в Україні, у країнах Балтії та в усій нашій Європі». Я ж нагадаю, раніше спецслужби Литви попереджали, що Росія і Китай готуються вплинути на результати виборів. Тоді директор Департаменту державної безпеки Даріус Яунішкіс заявляв, що для зриву виборчого процесу або впливу на результати можуть бути використані не тільки інформаційні кампанії або кібератаки, а й так зване мінування виборчих дільниць. Загалом Литва залишається великою подругою України. Ця держава вже надала нашій країні військової допомоги на суму близько 616 мільйонів євро. Цього року вже надано близько 95 мільйонів. Останній пакет датується 17 травня. Литовці тоді передали українській армії боєприпаси, протидронове обладнання, безпілотники, генератори і розкладні каремати. Далі ми з вами переходимо до Німеччини і трохи про заяви тамтешнього канцлера поговоримо. Перед початком повномасштабного вторгнення в Україну російський президент Володимир Путін розповідав канцлеру Німеччини, що Україна начебто належить Росії. Про це посадовець німецький заявив під час спілкування з громадянами в неділю у рамках фестивалю демократії, пише Укрінформ. Канцлер розповів про свою зустріч у Кремлі з Путіним у лютому 22-го року за тим довгим столом, який усі пам'ятають. Це цитата. Путін, за словами Шольца, продемонстрував свої імперські уявлення, що кордони можна змінювати за допомогою сили без огляду на право. Упродовж 4 годин, що тривала та зустріч, безпосередньо перед початком війни, Путін намагався довести, що Україна та Білорусь є частинами Росії. Серед інших причин для війни Путін назвав те, що Україна прямує в НАТО. Шольц, за його словами, відкрито сказав Путіну, що про це не йдеться принаймні ще років 30. Ось така заява була перед початком повномасштабного вторгнення. Також кремлівський диктатор розповідав німецькому гостю про нацистський режим в Україні. Канцлер не погодився з твердженням із публіки, що Німеччина, допомагаючи Києву зброєю, роздмухує війну. Ми не даємо Україні можливість захищатися. Максимальна підтримка, щоб цей імперіалістичний напад на сусідню державу не завершився успіхом. Але водночас ми дбаємо про те, щоб не дійшло до великої війни між Росією і НАТО, підкреслив Шольц. Як неможливість України захищатися і відстоювати свої кордони призводить до війни Росії з НАТО, питання риторичне і навіть трохи філософське, бо ж наша держава зараз просить у союзників право бити західною зброєю по кремлівській території. Наразі наші союзники усе ще вагаються, і тому ми маємо такі трагедії, як у Харкові, швидкий наступ росіян на Сході і повна вседозволеність диктатора, яка виливається в загрози не лише для України, але західний світ до цього, здається, доходитиме ще дуже і дуже довго. І на завершення про анонси говоримо з вами. Президент України Володимир Зеленський здійснить візит до Мадриду. Там він має зустрітися з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. І відбудеться це, за даними тамтешніх ЗМІ, уже нині. Глава нашої держави зустрінеться із іспанським посадовцем, після чого лідери проведуть спільну прес-конференцію у Мадриді о 12-й за місцевим часом. Також Володимир Зеленський має заплановану зустріч із королем Іспанії Феліпе VI. Я ж додам, раніше іспанські медіа з посиланням на джерела в Королівському палаці повідомляли, що президент України скасував свій візит до Іспанії, запланований на 17 травня, через складну ситуацію на фронті.